Привіт! Мене звати Вікторія, а це мій новий мікрофон, який я придбала за кошти моїх патронів на Патреоні. Я дуже рада цьому мікрофону, тому що він є також від вітру. Тобто, якщо я подую, то він має фільтрувати шум та всі звуки, які не потрібно записувати. Тож, я сподіваюся, ви мене добре чуєте, і я дуже рада в подальшому записувати більше відео на вулиці, можливо, інтерв'ю з людьми на вулиці. Тож, слідкуйте за моїми відео. Та велике дякую вам за підтримку, тому що вона допомагає мені рости, розвиватися і робити апгрейд. Дякую вам, мої любі патрони. Мені дуже подобається цей дерев'яний фон. І я хочу записати коротке відео на цьому фоні. І я хочу розповісти про урок, який я провела сьогодні по Italki, і який мене дуже надихнув, тому що та людина, з якою я займалася українською, сказала мені, що вона слухала та дивилася моє відео про історію України, другу частину, і що дуже захоплюється цим відео та захоплюється моїм розумінням та пізнанням історії України та культури. Тому я дуже з цим згідна, і мені самій дуже приємно ділитися цим, та мене захоплює цей шлях, який я йду разом з вами. І для мене це більше, ніж просто викладання української. Для мене це дуже великий духовний внесок, який я намагаюся додати до світової культури та історії. Бо коли йде війна, це не лише про Україну, це про весь світ. Наприклад, ця людина сказала, що в Америці існує така думка, що Україна, є там війна, нехай собі бореться. Нас це не стосується, так би мовити. Але насправді ми тієї думки, що Україна – це частина світу, і якщо на частину світу нападають, то нападають і на весь світ. Бо, як ми знаємо, від одного кроку до іншого лише один крок. Тобто все починається з малого, і якщо ми не скажемо «ні», то воно переросте у щось дійсно велике. Наприклад, Гітлер починав теж з малого, і його ніхто не зупинив. І це один приклад з історії людства, який показує, як одна людина, одна божевільна ідея здатна створити стільки зла та стільки страждання і болю в світі. Тому Україна – це не просто війна в якійсь країні, Україна – це протистояння добра і зла, Україна – це боротьба за свободу, гідність людини у світі, гідність свободи нації, гідність української нації, як і кожної нації в світі. І тому я закликаю усіх небайдужих, усіх тих, хто хоче внести свій вклад у людство, хоче з серцем та любов'ю та турботою надихнути інших на
любов, на боротьбу за свободу, то я закликаю вас всіх приєднатися, адже не обов'язково брати до рук зброю та йти воювати. Я, наприклад, пацифіст, тобто я не хочу воювати зброєю. Моя зброя це відео, які я можу тут викласти на Ютубі та мій подкаст на Spotify, а також моя сторінка в Instagram. Це мій інтелектуальний внесок та внесок в серця, який я можу дати людству. І я вважаю, що найкращий спосіб перемагати добро це творити добро та показувати приклад, як цінувати свою мову, своє надбання, свою ідентичність, свою культуру, свою націю та свою унікальність та неповторність. Тому я дуже сподіваюся, що я своїм прикладом зможу надихнути не лише іноземців, а ще й українців, адже ми, українці, в першу чергу маємо щось змінити для того, щоб довкілля змінилося. Тому дякую вам, мої любі друзі, мої любі патрони та підписчики на Ютубі, за вашу любов, підтримку, увагу, повагу, коментарі, лайки, фінансову підтримку, моральну, емоційну підтримку. Дякую за небайдужість, і я ще більше надихаюся на цей проєкт, і з кожним місяцем моя віра в краще кріпне, міцнішає, бо я розумію, що я можу робити щось для добра, і я вважаю, що кожна людина може робити щось для добра, хто що може. Я, наприклад, роблю ці відео та подкаст і дуже сподіваюся, що вони допоможуть не лише у вивченні української таким інтуїтивним способом, але і піднімуть духовність людства, піднімуть бойовий дух українців, піднімуть рівень свідомості іностранців, іноземців до історії України, її культури. І я дуже надихаюся цим проєктом, тому що він дає мені можливість ділитися любов'ю та творити, бути творчою, креативною, а це я дуже люблю. Тож дякую, і я дуже насолоджуюся цим чудовим дерев'яним фоном та цим чудовим маленьким мікрофончиком, який я тримаю в руці. Я сподіваюся, що ти міг або могла мене зрозуміти, і що тобі відгукнулися мої слова. Якщо це так, пиши в коментарях та лайкай це відео, поділися з другом, з сім'єю, з подругою, з ворогом, чому б і ні. І пам'ятай, що добро завжди перемагає у цьому світі, і кожен має відповідальність за результат. Тому слава Україні, слава людству, слава свободі, слава любові, слава добру, слава перемозі, миру над війною. Слава Україні! Будьмо разом! Гей, слава Україні! Гей, слава Україні!